Дякую, що залишаєтеся на цьому каналі. Ви дивитесь Live Studio. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Минулими вихідними учасники автоклубу «Мост» влаштували в Одесі нелегальні автоперегони. На жаль, не обійшлося без неприємного інциденту. Про це будемо говорити вже найближчі півгодини. Гість нашої студії Петро Обухов, депутат Одеської міської ради. Вітаю вас, пане Петро. Дякую, що завітали. Добре. Також традиційно долучатися до ефіру можуть глядачі. Що ви взагалі думаєте про нелегальні автоперегони у нашому місті і де можна знайти ту ділянку, щоб ніхто нікому не заважав, будь ласка, дзвоніть, діліться своїми думками. Ось до того неприємного інциденту, який трапився трохи пізніше, давайте про сам цей вид спорту, окей, якщо можна так назвати. Сьогодні в Одесі можна знайти ту ділянку, щоб любителі ось нелегальних автоперегонів могли собі спокійно влаштовувати ці гонки, нікому абсолютно не заважаючи, нікого не наражаючи на небезпеку. Трохи дивне формулювання. Якщо вони нелегальні, то тоді це неможливо. Але ж у міській раді сьогодні на апаратній нараді розглядали можливість створення ось окремої ділянки. Насправді для деяких з них їм цікаве саме те, що це нелегально. Тобто ось вони такі порушники, такі, ну, для них це по приколу, якщо це молоді люди. Якщо ми кажемо просто про гонки, то так, якщо робити гонки легально, то це можливо. Ми ж проводимо іноді там велогонки або там марафони, перекриваємо частину міста, люди їздять. І це нормально. Наприклад, я був якось у Баку в переддень перед Формулою 1. Так там Формула 1, вона проходить просто вулицями міста. Вони там заблоковані, там неможливо пройти. Ну і це можливо. Але ці люди, вони хочуть проводити ці гонки, ось саме цей клуб, тільки в цьому місці. Це місто, це недобудована дорога Південь-Північ, яка йде з вулиці Балківській далі до приватного сектору, і там вона закінчується. І там така велика 9-смугова дорога, і 9 смуг там взагалі не потрібні. І тому наша пропозиція, моя депутата Звягіна, була просто перекрити 3 смуги, в яких вони ганяють. І все. Тому що там є місцеві жителі, які це не полюбляють. Інші місця. Ну, є таких 3. Я зустрічався з цими організаторами цих гонок, і вони мені казали, що було 3 пропозиції. Перша – це на ринковій яма. Але його хазяїн, вони вели переговори, щоб там зробити офіційний трек. Але його хазяїн вирішив, що там краще побудувати котеджі. Друге – це стара злітно-посадкова смуга біля західного кладовища, яка зараз знову знаходиться в власності міста, в комунальній власності. Тобто, можливо, якщо домовитись з містом, з мерією, там можна було б щось зробити. Але там погане покриття, тобто там потрібно робити ремонт асфальту. Я там з ними сів, прикинув, це десь там 5 мільйонів гривень може бути. Я думаю, що в них таких грошей немає. Тобто це мали робити за власний кошт. Міська рада в цьому питанні аж ніяк. І ну, чому з іншого боку має допомогти? Ну, давайте я закінчу, я відповім на це питання також. І також там нема освітлення. А от для них принципова позиція, як я дізнався вже після гонок, це щоб це було вночі. І останнє – це 6-й кілометр, також дорога, яка не використовується, і там проводяться різні заїзди. Наприклад, я подивився, 12 вересня буде заїзд, 4-й якийсь там етап з дріфтингу. Тобто це можна там робити офіційно, легально і безпечно. Але не вночі, тому що там також нема освітлення. А вони мені казали, коли я з ними зустрічався, що на 6-му кілометрі вони не можуть їздити, тому що нібито ця дорога ось якось якимось дивним чином перейшла в приватну власність, їм не дозволяють. Ну, тобто, вони мені просто збрехали. А тепер стосовно того, хто це повинен будувати, як це може бути. Взагалі, було би класно, якщо б під Одесою, десь подалі від житлових будівель, був гоночний трек. Це було б круто. Це було б для нашого міста плюсом. Це була б ще одна туристична атракція. Я бачив такий трек в Дубаї. Але який може бути кошторис такого проєкту? Ну, ось вони самі мені казали, що це десь 10 мільйонів доларів. І давайте поміркуємо. Ось якийсь депутат виходить на сесію міської ради, ну, там, до бюджетної комісії, і каже, давайте ми там за бюджетний кошт побудуємо такий гоночний трек.
замість того, щоб, наприклад, відремонтувати ліфти. Я думаю, або через 5 хвилин одразу буде масова акція протесту. Так. Або падаючі будівлі, або щось інше. І поміж усіх тих ділянок, які ви згадали, якась інша є ділянка, де вони можуть собі влаштовувати ці перегони? Ну, це я перелічив ділянки, де вже є якась дорога. Ну, тобто там на 6-му кілометрі потрібно додати освітлення, західне кладовище, злітно-посадкова смуга, там потрібно замінити верхній шар асфальту і також освітлення. Але, можливо, можна пошукати десь якусь ділянку, де взагалі нема дороги і можна її побудувати. Але це буде коштувати дорожче, ми розуміємо. Ну, тобто ті ж поля зрощення, там, я не знаю, вже Вахова гора і таке інше. Руслан Фросяк, екс-радник начальника ГУНП в Одеській області, долучається до нашого ефіру. Пане Руслане, ще раз вас вітаю. Спасибі, що долучились. Вітаю вас, вітаю ваших гостів в студії та ваших глядачів. Ось дивіться, ми говоримо про ці нелегальні автоперегони. Я так розумію, заборонити не можна, дозволити, але питання в тому, де ж проводити учасникам цього автоклубу мост ці перегони, щоб нікому абсолютно не заважати, щоб вони самі, учасники автоклубу, були задоволеними. Тому що ось у нашій студії Петро Обухов, він каже, що пропонувалися альтернативи, але щось їх все ж таки не влаштовує. Ось подобається саме ця ділянка недобудованої траси Північ-Південь. Зрозуміло, я вітаю пана Обухова. Дійсно, Петро опікується цією проблематикою. Хочу йому подякувати за це. І хочу нагадати, що рано чи пізно будь-який мегаполіс світу в будь-якому суспільстві, і в країнах демократичного заходу, і в країнах Південної Азії, він стикається з цією проблемою, тому що з'являється така культура, з'являються люди, які придбали молодь, яка придбала потужні автомобілі, мотори, і виникає потреба в них. Ну, це явище, від якого ми нікуди не йдемо. Я зараз не говорю про автохуліганів чи тих людей, яких сумнівні тих гонщиків, які дошкуляють нашим громадянам, хуліганів, порушуючи правила дорожнього руху, створюючи небезпечні ситуації на дорогах і так далі. Ними має займатися поліція, це зрозуміло. Ми зараз говоримо про тих ентузіастів автоспорту, які здатні задати культуру, задати тон, поведінку і впливати на цих автохуліганів чи своє середовище. Тому що це дійсно, воно виникає, воно є і вже, як ми бачимо, є актуальним для Одеси. Я колись займався цією проблематикою, дійсно в Одесі немає локацій, які б запропонували безпечну можливість проводити будь-які заходи. Зрозуміло, що серед тих автоентузіастів є люди заможні, які можуть виділяти кошти і так далі. Чому я в своєму дописі в Фейсбуці радий звернути увагу на це, скажімо, представників місцевого самоврядування чи органів виконавчої влади? Тому що це проблема досить серйозна, і яку не треба нехтувати чи від неї там не помічати, або просто вирішувати її шляхом заборон. Заборона ні до чого не приведе, вони нікуди не зникнуть, вони свої автівки не попродають, а будуть ганяти по вулиці міста, чи там, де вони стихійно збираються, і проблема не буде вирішена, а буде приводити тільки до подальших конфліктів чи ескалації протистоянь різного роду. Чому це важливо? Тому що Одеса є туристичне місто, треба приваблювати, треба створювати безпечне, комфортне середовище для будь-яких груп соціальних, в тому числі для тих автолюбителів, створюючи їм подібні умови. Якщо, скажімо, в них виникає якісь ініціативи, їх треба підтримати. Я зараз не скажу, скажімо, Петро Обухов більш компетентний сказати, він розуміє там ситуацію по об'єктам, земельним ділянкам чи об'єктам, які можна запропонувати, тому що місто міняється, забудовується, міняються адміністративні границі. Отой дійсно, використовуючи на відьопівській дорозі ті, що використовуються апендицит недобудованої автомагістралі, він зараз в Відьопівському районі, зрозуміло, що Одеська міська рада до нього не має відношення. Але, можливо, до нього має відношення Одеська обласна рада чи органи місцевого самоврядування районі Відьополі, там, я не знаю, об'єднані громади, який район зараз. Але це все діалог, це можна все зробити. Я розумію, що вони так само можуть бути зацікавлені. Крім того, можна вести якісь перемовини, знайти якогось мецената чи, скажімо, інвестора, який побудує сучасний автодром
в усіх країнах світу, навіть в Туреччині, в країнах Східної Європи з'явилися сучасні автодроми, де переходять змагання і світового рівня, такі як Формула-1 і так далі. І треба розуміти, до цього рухатися, а розвивати вітчизняний спорт, а не просто забороняти. Це моя думка. Ну, дивіться, знаєте, який тут ще може бути момент, що учасники ось цих автоперегонів не хочуть, аби все було десь на окремо виділеній ділянці, все цивілізовано. Ось їм подобається такий десь хаотичний вид діяльності. Може бути ось у цьому все ж таки конфлікт інтересів? Ну, можливо, в них є такі бажання, але це не, скажімо так, ну, мало ли, чи що їм подобається. Їм подобається ганити, звертати на себе увагу. Чи ще щось, треба їм запропонувати цивілізований шлях, скажімо, вирішення їхніх проблем. Вибачте, зараз тут поліція, а мене в дорозі просто застали. Запропонувати їм якийсь цивілізований шлях, якщо вони відмовляються, ну, друзі, це ж теж не діло. Якщо ви хочете будувати стало якусь розвинуту автоспільноту, яка відповідає міжнародним рівням, чи ще щось приваблювати до своїх лав інших учасників, популяризувати цю діяльність, цей рух, то треба це робити цивілізовано. А якщо ви прагнете бути якимось маргіналами та автохуліганами, ну тут, вибачте, ну, це питання не до нас, а скоріше до поліції, яка має виловлювати їх і притягувати до відповідальності і позбавляти можливості дозволяти іншим. Дякую вам, пане Руслане. Спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру. Почули вас. Руслан Феростяк, екс-радник, начальник ОГНП в Одеській області. Ну, ось дивіться, пане Петро, чи є все ж таки нотка реальності в моїх словах, що не хочуть ці учасники автоклубу дрифтувати у цивілізованих місцях? Ось подобається такий десь стихійний вид. Я думаю, так. Я думаю, вони розуміють, всі чудово розуміють, що вони заважають іншим людям. Є ще, наприклад, місце нове з'явилось якось біля обладміністрації. Я ось їхав сюди, я якраз приїжджав через цю територію, і я бачив там сліди шин. Ну, тобто вони там їздять. Багато скарг надходить. Так, і багато скарг. В мене, там проживають. В мене є люди, знайомі, які там живуть, і вони мені скаржились. І я не згоден з Русланом, що неможливо це заборонити. Можливо. Можливо просто фізично зробити неможливим там їздити. Наприклад, біля обладміністрації, наскільки я знаю, там спочатку спробували встановити такі цвіточні клумби, і це не допомогло, дві з них вже розвалені, мабуть, невдалий дрифт був. Але там можна закривати цю територію на шлагбаум на ніч. Я знаю, що такі плани є, ну якщо це буде, то вони не зможуть попасти. В крайньому випадку, дивіться, можливо там встановити чергування з боку патрульної поліції? Ну, чергування – це неправильно. Інший шлях, наприклад, встановити делініатори. Тобто там парковка, і ми розділимо усі паркувальні місця делініаторами. Ну, такі ось невеликі бордюрчики. Паркування – це ніяк не буде заважати, а дрифт стане неможливим. І таке саме можна зробити всюди. Ну, наприклад, на площі 10 квітня, де живе наш мер, і йому також не подобалось це чути кожен вечір, він зробив приподняті пішохідні переходи. Хоча насправді в таких місцях їх не роблять по стандартах. Але там дрифт там став неможливим. Інша тема – це берлінські подушки. Це такий вид такого не лежачий поліцейський, а така на дорозі встановлюється таке підвищення, крізь яке можна проїхати повільно, не чіпляючи колесами, а швидко неможливо, ну, то ж ти не попадеш. Але скільки коштує? Я вам не скажу, але перші такі будуть встановлені на площі Дерев'янка, де також є проблема дрифтерів. Узнайте, власне, так, будь ласка. І останнє – це камери контролю швидкості. Скоро в Одесі, ну, в наступний місяць-два, запрацюють 9 таких камер, одна з них на проспекті Шевченка. І це прекрасно, тому що те, що відбувається вночі на проспекті Шевченка, важко пояснити, я там проживаю, і просто навіть неможливо відкрити вікно, тому що
Кожні 5 хвилин відбуваються ось ці перегони. Я казав про цей неприємний інцидент, який трапився. Справа в тому, що під час ось цих автоперегонів, я так розумію, один з глядачів сів на капот автомобіля в той момент, коли водій почав дрифтувати. Чоловік не втримався на капоті і впав. Давайте ось подивимося цей момент. Зараз, наскільки я знаю, з цим хлопцем все гаразд, але насправді, дивлячись на ці кадри, все могло б закінчитися набагато трагічніше. Олександр Румянцев, адвокат з ДТП, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. Ну, передусім, давайте до цього інциденту, коли хлопець впав з капоту. Якщо, не дай Боже, щось би з ним сталося, хто б ніс відповідальність? Тому що автоклуб «Мост» відхрещується, мовляв, ну ми тут ні до чого. Ну, в первую очередь, конечно, рассматривался бы вопрос ответственности водителя. Потому что у нас, исходя из норм правил дорожного движения, водитель, во-первых, должен быть внимательным, во-вторых, постоянно следить за дорожной обстановкой, за креплением груза, хоть в данном случае тело нельзя грузом назвать, но он как минимум должен смотреть в зеркала, то есть что происходит впереди него, позади него и по бокам. Поэтому там устанавливалась возможность его увидеть данного, ну, скажем так, участника дорожного движения и избежать происшествия. Поэтому я думаю, там в первую очередь нес бы ответственность водитель, если бы были телесные повреждения, средние или тяжкие. І наступне питання щодо ось цих перегонів. Ми тут намагаємося зрозуміти, чи знаходити ось окрему якусь ділянку, щоб все було цивілізовано, чи, можливо, навпаки, все це забороняти і так далі. Ви до якого табору належите? Давайте я свой третий лагерь создам, и я скажу так, что, конечно, такая площадка должна быть. Но это не значит, что она должна быть за счет городского бюджета. Если люди могут собрать вокруг себя вот таких вот ценителей, фанатов, участников и так далее, это значит, если каждый из них напряжется, он теоретически может поискать инвесторов. И под уже готовые инвестиции, я думаю, город поможет и, скажем так, в плане выделения земли, документов, подготовки и так далее. Но то, что город должен бросить все силы ради 200 человек, при том, что у нас 1 000 000 человек ездит по разбитым дорогам, ну, мне кажется, это не совсем правильно. Но и запрещать это тоже неправильно. У нас студії Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, який все ж таки десь займається цим питанням. Він зазначав, що пропонував певні локації учасникам автоклубу «Мост», а їм щось там десь не сподобалося, так, пане Петро? Ось, тут питання в іншому. Можливо, взагалі, ну, вони не хочуть зараз шукати якусь альтернативу, ось їм подобається ця ділянка, і все, нікуди вони звідти не підуть. Ну, понимаете, по этой аналогии, некоторым людям не нравится работать, нравится совершать грабежи, разбои. Но это ж не значит, что мы, ну ладно, раз ребята не хотят, значит, ну, мы им разрешим. Это неправильно. Есть правила, установленные в обществе, договором, в общем, ну, общественным договором. Они выражены в законах. На данный момент, ну, законы нарушаются. Поэтому, если мы будем потакать нарушителям, так у нас скоро каждый второй, а потом каждый первый будет нарушать законы. А тогда в чем его ценность? Якщо у нас не наступає відповідальність. Цінності ні. Тобто тут треба шукати компроміс. Ну, я знаю, багато разів вже сідали представники міської влади за стіл перемовин з учасниками цього автоклубу. Поки що все ж таки не можуть дійти якогось спільного знаменнику. Ну, сьогодні також на апаратній нараді повідомляли, що будуть шукати ділянку. Якщо все ж таки вони відмовляються залишати саме цей відрізок траси, то що робити? Забороняти якось? Ну, я бы на месте патрульной полиции какой-то диалог все-таки с жителями вступил бы, которые, ну, окружающих домов. Они в первую очередь и чаще всего именно они страдают. И при малейших признаках сбора данных автолюбителей, так их назовем, просил бы сообщать полицию, направлял бы экипаж. И если бы не удавалось никого даже привлечь к ответственности, то как минимум сделать невозможным вот эти вот действия, которые они называют гонками. Но это гонками не является.
Это является нарушением общественного порядка, является нарушение правил дорожного движения, создание опасности для жизни, ну и так далее. Ну никак это не гонки. Поэтому, ну, давайте, как по мне, было бы неплохо мыслить креативно полиции. Ну давайте будемо чесними, що поліції, мені здається, не складно дізнатися, коли будуть заплановані наступні автоперегони. Да, не сложно. Ну почему-то полиция, ну я понимаю, да, что у нас сейчас курортный сезон, я понимаю, что и так у полиции хватает работы, но здесь вот, как последний случай показывает, уже стоит вопрос угрозы жизни, причем угрозы жизни там, тех же зрителей. Поэтому, мне кажется, уже пора было бы заняться. Ну, это уже все-таки, наверное, за себя полиция пусть отвечает, почему не занимается. Дякую, пане Олександре. Почули вас. Спасибі, що долучились до нашого ефіру. Олександр Рум'янцев, адвокат з ДТП, був з нами телефоном. Пане Петр, от як ви прокоментуєте той інцидент, який ми щойно бачили? От я навіть, якщо подивитись це відео, не тільки на машину і на цю людину, яку на неї сіла, там глядачі, вони ми прямо на дорозі. Так. Ці глядачі, вони на дорозі, і вони також не захищені. В справжніх гонках так неможливо. Тобто я спілкувався, зі мною спілкувалися ці місцеві жителі. Там я бачу, є огорожа, так, за якою знаходяться глядачі, але є такі глядачі, які знаходяться поза огорожою біля самої ось. І ніхто цього не контролює. Так. Так ось я спілкувався з головою патрульної поліції, він знав про цю ситуацію, він сам попросив мене поспілкуватися з організаторами. І ці місцеві жителі, вони телефонували 102, і ніхто не приїхав, не було жодного патруля. І я думаю, що після цього інциденту, ну, мабуть, це трохи цинічно, але після цього інциденту вже не буде ніяких гонок, і поліція буде реагувати жорстко. Ну, вона... Як ви гадаєте, чому поліція не виїхала? Гадаю, що це просто марна справа ганятися за цими гонщиками? Неправда. Є інші справи? Я рік тому, коли були вибори, і до мене також вперше звернулись місцеві жителі, я туди приїхав, і там була поліція. Також депутат Звягін викликав поліцію. Тобто, ну, насправді це не важко прислати 1-2 патрулі туди. Це не така... Питання в тому, що вони можуть зробити з такою величезною купою людей. Ну, ви знаєте, наприклад, засняти на відео всі номери, а потім виписати штрафи. І вони так роблять. Наприклад, у нас там, я бачив відео, як одна машина заїхала в пішохідну зону, вийшов водій, здвинув цю квіткову клумбу, яка перешкоджає заїзд в пішохідну зону, і заїхав. І по камерах знайшли його номер, виписали йому штраф. І я сподіваюся, більше він так робити не буде. Ну, і... Це таке. Але вони взагалі не приїхали. Я думаю, що наступного разу, по-перше, я думаю, наступного разу не буде, а якщо вони його анонсують, то поліції там буде багато. Ще там так склалося, що в той же самий вечір проходив марш ЛГБТ, і були супротивники, і вся поліція була там, і, мабуть, там, скільки, по-моєму, 50 чоловік постраждало поліцейських. Так. Можливо, це також вплинуло. Вдалий момент вибрали для проведення автоперегонів. Дивіться, ми сьогодні запрошували голову автоклубу «Мост» Євгена Батизата. Спочатку вони погодились на участь в ефірі, потім за годину, здається, сказали, що, вибачайте, сьогодні у нас немає часу, будь-який інший день. Ну, мені здається, якщо вони зацікавлені в тому, аби був знайдений компроміс, то вони шукають будь-які можливості про це донести, в тому числі в ефірі 7-го телеканалу. Ну, я з ними спілкувався. Наприклад, я от саме з Євгеном спілкувався, він не вважає, що вони заважають місцевим жителям. Він вважає, що шум від автівок не такий же і великий. Ну, люди з ним не згодні. І, знову ж таки, до ось цих вуличних автоперегонів, візьмемо проспект Шевченка, там, безумовно, кожен день, і навіть не хочу рахувати, скільки автівок. Ну, да, насправді, на проспекті Шевченка навіть є такий меморіал загинутому. Біля політеху особливо так. Стається дуже багато. Так, ну, тому що там, в чому проблема? Пряма дорога, ніч, нікого немає, можна їхати дуже-дуже швидко, а потім вона повертає, ти не вписуєшся в поворот і все. І тому потрібно робити все, що знижує швидкість. Ось, до речі, сьогодні в Парижі було прийнято рішення знизити максимальну швидкість майже на всіх вулицях до 30 км на годину. Тому що це вважається максимально безпечна швидкість. І в Мадриді так само. А в нас вночі можна їхати там 100-120. Це ще в кращому випадку. Так, і тому потрібно робити все, щоб неможливо було їхати так швидко. Тобто камери, острівці безпеки, там, приподняті зебри і так далі.
Ну, дивіться, у нас штраф за перевищення швидкості, здається, 340 гривень. Я от порівнював з Чехією, так, в Чехії там 3,5 тисячі гривень. Ну, хоча б стільки повинно бути, хоча б 3,5 тисячі. Хоча це також небагато, скільки там, $150? Так. Ну, тобто, якщо машина коштує 50 тисяч, то для тебе $150 не так уже багато. Але хоча б щось. А так, я вам скажу, що ось штрафи за паркування, вони зовсім невеликі. 340 та 680 гривень. Так ось вони дуже, ну, вони б'ють по самооцінці людей. Я знаю, там, коли штрафують когось з прокуратури або СБУ, вони дуже розлючені. Хоча для них це кошти невеликі. Так, тому що там має все ж таки важливий вплив у статусу людини. У нас 340 гривень, хтось може подумати, ну краще я з вітерцем проїдуся, заплачу ти 340 гривень. Ні, це паркування. А в Києві, там, де встановили ці камери, там кількість ДТП зменшилась втричі. Ну, подивимося. Дуже цікаво, коли запрацюють ці камери відеофіксації, зокрема на проспекті Шевченка, як це зможуть змінити ситуацію. Я вам дуже дякую за те, що завітали. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був гостем цієї інформаційної години. Мене звати Євген Салтан. Далі дивіться світові новини. А о 19.20 до нашого ефіру завітає Анна Познякова, директорка КП теплопостачання міста Одеси. Традиційно готова відповідати на всі ваші питання, тому готуйте. 19.20, 7 канал. Thank you.